У Херсоні співробітники Служби безпеки затримали молодиків, які запустили дрон над військовою частиною. Як повідомили в СБУ, четверо місцевих жителів вирішили випробувати квадрокоптер напередодні ввечері. Невідомо, збили безпілотник чи він сам упав, але військовики підібрали його вже на території частини. І зараз молоді люди дають пояснення, що означав цей політ над військовим об'єктом.